І до подій у світі. Грузини вийшли на акцію підтримки опозиційного телеканалу «Розставі-2». Біля будівлі парламенту в Тбілісі зібралося понад 30 тисяч мітингувальників. Серед них – журналісти, представники політичних сил, неурядових організацій та активісти. Вони вимагають припинити тиск на телекомпанію. Напередодні телевізійники зупинили мовлення на знак протесту. Вони вважають, що влада хоче змінити керівництво каналу, відповідно, редакційну політику на користь власних інтересів.